січень. Середина зими, а повсюди мокро, сиро і моросить. З парасольками ходять люди, бо постійно дощить, дощить. Де не дещо сніжок біліє, та й той під дощем щорнів. На газонах трава зеленіє, маргаритками цвіт заяснів. Чи ж мороз вже про нас забувся, після свята спочити ліг, чи з земельки вже й цвіт проснувся, а ведмідь покинув берліг.